Печерський райсуд Києва обирає запобіжний захід для волонтера і ветерана російсько-української війни Владислава Стафійчука. Більш відомого під псевдонімом Влад Сорт. Його затримали після акції під офісом президента. Біля стін суду зібралися побратими підозрюваного і інші учасники акції на Банковій. Деталі розпитаємо у кореспондентки «П'ятого каналу» Ірини Саєвич. Маємо змогу говорити з нею наживо. Іро, вітаю. То чи численна акція підтримки і чи спокійно все під судом? Женю, прийшли сюди на акцію близько півсотні осіб. Абсолютно спокійна, мирна акція. Зараз саме прихильники Владислава Сорда зачитують його поезію зі східців Печерського райсуду. Людей всередину на засідання не впустили, як і більшість журналістів. Всередині перебуває тільки декілька знімальних груп, яким дозволив суддя зайти. Всіх інших не пустили через нібито карантинні обмеження. Попри це, встигли ми поспілкуватись із захисником затриманого. Каже, сьогодні наполягатимуть на запобіжному заході у вигляді особистого зобов'язання. Це одне із найм'якіших запобіжних заходів. Детальніше, що нам розповів адвокат, давайте послухаємо у прямій мові. Це клопотання прокурора про застосування цілодобового домашнього арешту. Ми будемо клопотати про особисте зобов'язання. Ми вважаємо, що цього цілком достатньо для відомого письменника. Ми не очікуємо великих проблем, тому що клопотання про застосування цілодобового домашнього арешту, ну, це не проблема в цій ситуації. Власне, прийшли сюди сьогодні побратими Влада Сорда, люди, які його добре знають, є тут його дружина, друзі, і так само є учасники акції, яка відбувалась 20 березня на Банковій. Кажуть, планували прийти сьогодні всі гуртом на акцію підтримки Андрія Антоненка, якому сьогодні саме переобиратимуть або ж залишать в силі запобіжний захід. Це підозрюваний у справі вбивства журналіста Павла Шеремета. Та сподівається, що сьогодні Влада Сорда відпустять і вже всі разом гуртом після цієї акції підуть на акцію на підтримку Андрія Антоненка. Давайте послухаємо побратимів Влада Сорда, з якими ми встигли поспілкуватись. Я з ним знайомий ще з Майдану, і ми дуже активно підтримували спілкування. Ми разом були на війні, і мене привело сюди те, що я от хочу зустріти свого побратима. Я сподіваюся, що сьогодні його випустять за абсурдним обвинуваченням, за розбите вікно, нікого не відправляють, ні те, що в СІЗО, ну, від ТТ навіть не відправляють. Його відправили. Ми сподіваємося, що правосуддя і здоровий глузд переможуть. Вони, шановні, перебачали. Навідались сьогодні правоохоронці і до ще одного учасника акції на Банковій. Оголосили про підозру учаснику руху «Гонор» Сергію Філімонову. Національна поліція називає підозрюваного одним із організаторів нібито акції. І, власне, його підозрюють у хуліганстві, кваліфікують його дії як хуліганство. Сергій Філімонов попередньо опублікував у своєму фейсбуці світлину підозри. І я зачитаю, що у ній йдеться, що близько 20.00 20 березня Філімонов йшов попереду групи невстановлених осіб і, підходячи до офісу президента, віддав голосом і жестами вказівку іншим людям і керував їхніми діями. Також нібито він підпалив піротехнічний засіб, що було сприйнято, іншими учасниками як сигнал для початку активних хуліганських дій. Та встигли ми поспілкуватися, зокрема, з одним з учасників акції, яка була під офісом президента. Це Роман Ратушний. Він, до слова, є у списку, який опублікував напередодні Антон Геращенко. Це заступник міністра внутрішніх справ. Це список нібито найактивніших учасників акції на Банковій. І, власне, Ратушний говорить, що Філімонов навпаки давав вказівки дотримуватися правопорядку. Що ще він нам розповів про свого друга? Давайте послухаємо у прямій мові. Дуже хороша людина, знаю його виключно з позитивної точки зору. Стосовно звинувачень, які йому були пред'явлені в хуліганстві, це абсолютний абсурд, тому що у мусорів є на оперативній зйомці купа відео, де він закликав не бити вікна, не бити поліцію і так далі. Він там ходив, це все є у журналістів на стрімах, це все в вільному доступі. Мусора просто намагаються на ньому відігратися. Ну, типу, я
І сказав нам, власне, цей учасник акції, що очікують і вручення інших підозр. Будемо очікувати, власне, на розвиток цих подій. А я нагадаю, що 20 березня біля Офісу президента відбулася акція на підтримку громадського активіста одеського Сергія Стерненка. Саме в день його народження відбувалася акція. Свій день народження Сергій Стерненко провів за ґратами. Його засудили до 7 років позбавлення волі з конфіскацією половини майна за нібито викрадення людини, зберігання зброї та розбій. Учасники акції під Офісом президента палили фаєри. І, власне, під час цієї акції були розбиті вікна дверей до входу до Офісу президента, розмальовані стіни. І одразу у той же вечір затримали ветерана і письменника Влада Сорда, якому зараз закидають хуліганство. Женю. Іро, дякую за ці подробиці. Ірина Саєвич розповідала нам про акцію підтримки Владислава Стафійчука під судом, де йому обирають запобіжний захід.